Так от, нині не день цієї бритви, станка, а день, який чоловікам радять провести без нього. Тому що 18 жовтня у світі відзначають день без бороди. Свято, звісно, жартівливе, однак має глибокий сенс. Адже якщо за волоссям на обличчі не доглядати, насправді, можуть виникнути дерматологічні проблеми. Нам, жінкам, про це невідомо, а чоловіки страждають. Наш журналіст Богдан Бур'яненко поїхав у салон краси, аби в барбершоперів дізнатися, як доглядати за бородами і чому чоловіки взагалі відрощують нині волосся на обличчі. Ну що, я так розумію, що наш Богдан Бур'яненко вже з нами на зв'язку. У нього охайна, красива борода. Станочок він теж нині проігнорував. Богдане, розповідай, чого цікавого, про що цікавого дізнався про нинішні тренди. Вітаю, колеги. Наразі я перебуваю у середмісті столиці в одному із салонів краси. Тут от, буквально зараз чоловіки позбуваються також своїх бородів, а також проводять свої бороди і зачіски в ошатний вид. Сьогодні ми поспілкувалися тут із Євгенієм. Він носить бороду вже десятки років, без неї не уявляє своє життя і форму обирає залежно від настрою. Сьогодні в нього така була досить коротка, така досить така скромна, маленька борода-щетина. От насправді він розповів, що раніше було досить важко доглядати за нею, адже не було спеціалізованих місць, де це можна робити. Зараз вже відкрили чимало барбершопів, чимало таких салонів краси, де працюють майстри досить високої кваліфікації і допомагають це робити. Давайте послухаємо бородиня Євгена. Є зараз куча барбершопів, салонів, і можна ходити там раз в неділю, раз в дві неділі, посвящати собі час. Плюс це спілкування ще є. От ми з Олександром, з моїм барбером дружимо дуже давно, вже і сім'ями дружимо. От і насправді наш Євгеній Герой попросив, щоб ми показали нашого оператора Олега. Він також, Олег, це оператор бородань. У нього досить така велика густа борода, більше густіша, ніж у мене, насправді. І він розповів, що доглядає досить ретельно за бородою і допомагає цьому майстер. Майстер сказав, що на це потрібно витрачати чимало часу, аби борода була ошатною, аби борода була красивою, і за цим потрібно стежити щоденно. Давайте послухаємо рекомендації майстра з приводу цього. Я завжди попереджаю клієнтів, що це не дуже просто, що потрібно догляд мити бороду, доглядати олійкою, мити спеціальним шампунем і спеціальною щіткою її вкладати. Тому багато хто, коли чує, що це якийсь потребує багато, думає, та ну ні, я не буду. В основному багато хто не дуже доглядає, тому вона може виглядати не дуже такою опрятною. А якщо доглядати, мити олійки, щітки, то в принципі це, ну, ну, я завжди кажу, що це більше уваги потребує, ніж зачіска. От якщо ж насправді за бородою не доглядати, то можуть виникти проблеми на обличчі зі шкірою. Більше того, під бородою можуть розвиватися ще й бактерії, віруси, а також навіть грибки. Тому за цим ретельно потрібно слідкувати постійно. Окрім того, що бороди стрижуть або повністю збривають під нуль, їх ще й фарбують. Зазвичай використовують натуральні кольори та відтінки. Найчастіше це шатен або от повністю чорні. От давайте послухаємо, чому фарбують чоловіки бороди і наскільки це їм допомагає. Окрашування бороди може створити контур у лиця, да? При этом тоже поміняти форму лиця. Этим змінити немного внешність, придати молодості і свіжості. Так буде синхрон чи ні? І також ще от пані Оксана розповіла, чому чому все-таки чоловіки відрощують бороди. Давайте також послухаємо коментар фахівця. Для многих из мужчин утреннее бритье – это сущий ад, поэтому большинство мужчин выбирают все-таки теперь бороды, и это ворвалось в нашу моду, все чаще и чаще мы это видим. Во-вторых, это прямое заявление о том, что мужчина – альфа-самец, это даже связано с моментами эволюции. Для некоторых юношей, молодых парней – это возможность спрятаться за бородой или изменить кардинально свою внешность.
Що ж по вартості? От коштує підстригти свою бороду близько 300-400 гривень, а якщо робити це в комплексі з зачіскою, то обійдеться до 800 гривень. Це залежно від того, наскільки багато рослинності на обличчі, і залежить також від типу салону чи барбершопу, і також від кваліфікації майстра. Тому дійсно скажу, що значно дешевше бути без бороди, повністю голеним. Колеги, вам слово. Дякуємо, Богдане. Дуже вичерпно. Богдан Бур'яненко про нинішні тренди та те, як доглядати за бородою чоловіками. Також нагадаємо, що нині день жіночого щастя. Ну що ж, коли чоловіка тут все догляне, то ніжно. Це теж один із елементів.